Випускниця 4 В класу Софія розповідає про свої враження від свята. Для неї сьогодні пролунав останній дзвінок у школі. Не дуже зараз розумію, навіть не вірю, що я вже закінчила 4 клас, мені скоро поступати в нові школи, заводити нових друзів. Мама Софії Наталія Войтович розповідає, де планують продовжити навчання. Плануємо поступати в гімназію, першу або другу, там вже як вирішить, куди поступить. Жінка додає, донька 4 роки навчалась за програмою «Нова українська школа». Ми думали, що буде важче, але, напевно, от «Нова українська школа» якось так продумано навчання, що воно якось йшло дуже легко, завзято. Я думаю, що «Нова українська школа» – це досить хороший експеримент, як для української школи. І що стосується нашого класу, наших дітей, то в першу чергу, напевно, це все ще залежить від викладача, як він зуміє зорганізувати це навчання. Не скажу, що було дуже легко, але й важкості не відчувалось. Хмельницька спеціалізована школа першого ступеня номер 30 – єдиний в обласному центрі навчальний заклад, який обрали для впровадження пілотного проєкту «Нова українська школа» 4 роки тому, каже вчителька 4 В-класу Лілія Талан. Додає, сьогодні випускає 34 учня, які навчалися за цією програмою. Їм було цікаво, захоплююче, нестандартно, творче. Ми багато подорожували, багато дізнавалися цікавого, нового. Думаю, що ця програма досить таки адаптована для того, щоб дітям покращити навчальний процес, щоб зацікавити дітей у навчанні. Будь-яка програма, будь-яка система має свої плюси і мінуси. Так як «Нова українська школа» тільки зараз на шляху становлення, теж є певні, можливо, недоліки, певні недопрацювання. Коли можна було раніше дітей вчити біля дошки лише з крейдою, теперішніх дітей так не навчиш. Все цифрове покоління, це діти нові, це діти з новим мисленням. Два з п'яти випускних четвертих класів навчалися за програмою НУШ, розповідає директорка спеціалізованої школи першого ступеня номер 30 Інна Мудра. Додає, вона мала свої недоліки. Було важко в тому, що не було забезпечення саме підручниками. Хоча, мабуть, це такий виклик, який дійсно гарно подолали і діти, і педагогічні працівники, і, звичайно, батьки. Тому що такої співпраці, яка була у саме цих двох класах пілотних, її не було в жодному класі. Через адаптивний карантин свято останнього дзвоника проводили сьогодні двічі, зазначає Інна Мудра. Одне свято ми робили на 9-ту годину для трьох класів, і друге свято ми робили на 10-ту годину для двох класів з метою дотримання карантинних вимог і того, щоб більше родин могли побачити своїх дітей. Поки що лише дві гімназії у Хмельницькому зможуть навчати випускників за програмою «Нова українська школа», каже директорка департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради Надія Балабуст. Традиційно в місті Хмельницькому склалося, що випускники цього закладу обирають першу та другу гімназію для вступу. І майже 90% випускників цього закладу вступають до цих гімназій. Був виданий наказ Міністерства освіти про те, що саме ці два заклади зараз будуть планово здійснювати відбір учнів до класів «Нової української школи», але оскільки такий набір відбувається на конкурсній основі, то ми не можемо спрогнозувати, хто з цих учнів пілотних класів пройдуть цей конкурс. За словами Надії Балабус, на території Хмельницької тергромади цьогоріч останній дзвоник пролунав для 4848 випускників. Валерія Ковальчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.